У Рудниківці знову велике асфальтування. Проводиться капітальний ремонт центральної магістралі села, що веде від пам'ятника Шевченка до ліцею. Вже вкотре на заклик старостату сільської ради відгукується депутат Паланської громади, керівник КСП «Рудниківка» Сергій Войченко. Лише за попередніми розрахунками господарство на ремонт дороги виділяє близько 1 мільйона гривень. На даний момент ми ремонтуємо вулицю Київську, а конкретно відрізок від пам'ятника Шевченка до греблі стелимо новий асфальт. З ініціативою відремонтувати даний відрізок було за Яремчуком Русланом Анатолійовичем, так як вже узбіччя було пошкоджено і дорога вже руйнувалася і вона ставала вужча. Для безпечного транспортного руху це дуже впливало що для автобусів, що для машин. А з ініціативи будівництва став Войченко Сергій Михайлович, депутат Паланської сільської ради, і профінансовано винятково за кошти КСП «Рудниківка», директор Войченко Сергія Михайловича. Інші кошти не залучалися. Оцінюється десь до мільйона, але вже після закінчення ремонту бригадири вже підсчитають і скажуть точну суму, але це більше мільйона. Соціальна складова завжди була, є і залишається у арсеналі колектива КСП «Рудниківка». Господарство є головним інвестором, що підтримує школу, дитячий садочок і допомагає в виконанні робіт із благоустрою. За кошти КСП «Рудниківка» постійно проводяться ремонти доріг у селі. Фактично КСП «Рудниківка» Войченко Сергій Михайлович в ремонт і будівництво доріг кожного року залучає досить суттєвий ресурс. Позаминулий рік це було майже 1,5 мільйона. Та й сама Рудниківка за власний бюджет менше 400 метрів в рік капітального ремонту не робила, крім ямкового і поточного ремонту. На жаль, в цьому році в громаді надзвичайно багато проблем, і Рудниківка мінімально залучила, здається, не більше 250 тисяч на ямковий ремонт. Все інше якраз виконувало КСП «Рудниківка». І це вже не те, що добра традиція, це максимальна, можна сказати, соціальна відповідальність. Єдине, що після проведення цього ремонту там доречно буде зробити тротуар бічний на Спусковій, можливо, переглянувши на наступній черговій сесії бюджет, можливо, ми передбачимо, тому що має бути співфінансування і відповідальність бюджету, тому що в дійсності, я ж кажу, на ремонти в Рудниківку і взагалі в Рудниківку сьогодні залучено мінімум коштів в порівнянні з громадою.